Доброго ранку. На Суспільному мовнику «Я Поділля» випуск новин четверга, 23 січня, в студії ведуча Світлана Поробок. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі в Хмельницькому. Загиблих і травмованих немає. Водії були на підпитку, розповідає виконуючи обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк. На обох автодорогах, які обслуговує патрульна поліція, Н-03 Житомир-Чернівці і М-12 Стрий-Знам'янка, ніч минула без пригод. На службу 102 в обласному центрі надійшло 62 виклики. Містяни скаржилися на галас уночі, пиятики в громадських місцях та сімейні конфлікти. Порушень правил дорожнього руху на території обслуговування відомства патрульні зафіксували 48 випадків. Це телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки, порушення правил проїзду перехресть та невиконання вимог дорожніх знаків. 12 дітей народилися вночі у Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це 5 хлопчиків, з них одна двійня та 7 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 2 кілограми 600 грамів. Від сьогодні в Кам'янці-Подільському на карантин закриють 16 шкіл, одну гімназію та 4 позашкільні заклади. Про це розповів заступник міського голови Василь Сукач. Призупинено навчальний процес у місті через різке збільшення хворих на грип та ГРВІ. На сьогодні в місті зафіксовано 1200 хворих дітей, додає Василь Сукач. Триватиме карантин до 3 лютого включно. Наразі ситуація в місті контрольована, епідемічного порогу все не перевищено. За останній тиждень, особливо до сімейних лікарів, зверталася дуже велика кількість громадян. Звернулося майже 700 громадян. Якщо це, наприклад, декілька днів було 468, то на сьогоднішній день ми вже мали 700 громадян. Загалом за минулий тиждень захворіло майже 800 осіб. Це майже на 50% більше, як було позаминулого тижня. Найбільше хвороб у віковій категорії від 5 до 14 років і від 30 до 64. У школах міста станом на сьогодні зафіксовано майже 1157 хворих дітей, а це практично на 100 з чим-то учнів більше, як було буквально вчора. Тобто кожного дня в нас практично на 100, на 200 дітей збільшується захворюваність. Сьогодні з 9 ранку до 17 години не буде води на деяких вулицях Хмельницького. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницького водоканал» Сергій Буряківський. За його словами, водопостачання призупинять у житлових будинках на проспекті Миру, на відрізку від вулиці Панаса Мирного до проспекту Миру 61, це Хмельницька міська поліклініка номер 2, на Озерній 8/1, це Хмельницький професійний ліцей номер 8, вулиці Озерній 10, блоки А, Б, В, Озерній 10/1А, вулиці Панаса Мирного 5, це професійний ліцей харчової промисловості, проспекті Миру 61/3, вище професійне училище номер 25, та на проспекті Миру 63. Сергій Буряківський додає, воду вимкнуть у зв'язку з виконанням планових робіт з приєднання новозбудованого водопроводу на вулиці Панаса Мирного 1/1. Команда Хмельницького ліцею номер 17 перемогла у турнірі з волейболу серед працівників Департаменту освіти і науки. Про це розповів голова методичного об'єднання вчителів Хмельницького Володимир Коричак. За його словами, у турнірі взяли участь 12 команд. Ці змагання присвячені Дню Соборності України. Було 12 команд, які були розбиті на 4 підгрупи по 3 команди, і переможці кожної підгрупи ось сьогодні змагаються в фінальній частині наших змагань. Сьогодні розпочали фінальну частину наших змагань серед працівників департаменту освіти, де змагаються 4 команди. Вже відбулася перша ігра, це колегом із СОШ номер 27. Перемогла команда колега, вона буде змагатися за перше місце. І ось зараз іде друга ігра. Змагаються команди ЗОШ номер 21 та ліцей номер 17. Наш випуск завершено. Ефір Суспільного мовника «Я Поділля» продовжить твій ранок. До зустрічі!